Три невідомі науці велике місце зростання рідкісної рослини, занесеної до Червоної книги Рябчика-Шахового, знайшли у Катеринополі учасники експедиції Київського еколого-культурного центру. Такого немає ніде в Європі, щоб дикий рябчик-шаховий цвів серед міських вулиць, зазначають науковці. Цю рідкісну рослину знають і люблять у всій Європі. Її квіти зображені на гербах населених пунктів Англії, Німеччини, Норвегії, Словенії, Швеції. У Німеччині 1993 року його оголосили рослиною року, кажуть столичні екологи. За даними Червоної книги України, рябчик шаховий у центральній частині України має лише два місця зростання у Київській області. Про Черкащину у Червоній книзі нічого не сказано.